У полі поблизу залістів зібралися місцеві жителі та жителі сусіднього села Чистопади. Вони перешкоджають руху техніки аграрії, який збирає урожай соняшника на їхніх паях. Жителька Чистопад Світлана Жук каже, підприємець, який орендує ділянки, згідно з договором за 2021 рік розрахувався. Проте обіцяв доплатити. Доплату люди мали отримати до травня цього року. Обіцяли, дали розписку, дуже нам клялися, що тільки дозвольте нам посіяти землю, обов'язково, в обов'язковому порядку, до травня місяця ви всі одержите кошти. В мене здано 2 паї в оренду, для мене 11 тисяч стоїть гроші. Я на сьогоднішній день доплати не отримала. Керівник Золочівського відділення західної агровиробничої компанії, до якого входить Залозецька ділянка, Олександр Санайко каже, загалом орендують землю у 160 людей із Залістів та Чистопад. З них не отримали доплату 29 людей. На даний час, згідно договору, ми виконали свою обов'язок, тому що в договорі сказано, що ми маємо проплачувати 10 тисяч раз на рік. Ми людям проплатили. Наші конкуренти за 21 рік заплатили людям по 13 тисяч. Ми тоді власник дав згоду, що ми проплатили людям вже не 13, а 15,5. Ну, частина 60-70% людям виплачена була орендна плата 15,5. Ну, а інша, ну, такі самі, знаєте, такий стан, не було де продати зерна, гроші, всякі там інші інциденти, не проплачено. Голова Залозецької громади Андрій Нога каже, оскільки доплата в договорі не вказана, підприємство не доплачує податки у бюджет. Фірма, якщо зобов'язалася згідно договору оренди оплачувати 8 тисяч гривень, а платить вже 15 тисяч обіцяних, вона б мала відрахування провести від 15 тисяч, а не від 8. Це 18% ПДФО, це наші безпосередні кошти громади, які також не надходять бюджет. Попереднє спілкування з нашим юристом, в обробітку даної фірми є близько 1000 гектарів землі. Якщо на 18%, це також колосальні для нас втрати. Зверталися до поліції, вже слідчим були направлені матеріали. Розірвати договір оренди люди також не можуть, розповідає жителька Чистопадів Ольга Пугач. Бо, за її словами, не всі отримали копії угод і не знають, доки вони діють. Кажуть, ми того не виділи, але кажуть, бо не всі дали, але рідко дали ті договори, що там треба звернутися до них, якщо хочеш розривати договір, то до них треба звертатися за півроку скоріше і сказати, що я хочу розривати договір. Ну як до них можна звернутися за півроку, як вони вже продовжили до 2005-го? Ми не знали, що до 2005-го. Діло в тому, що вже виявляється, що ми до 2007-го ту додаткову угоду підписали. Ну то як за півроку? Ми того півроку злапати ніяк не можемо. Ольга Пугач каже, пай належить її дочці. На документах стоїть підпис про продовження угоди, але дочка цих документів не підписувала, тому жінка звернулася до суду. Вона за границею, і на момент підписання тих всіх додаткових угод її не було. Ми давали запит міграційну службу, і там вже прийшли, ми наняли адвоката, і там вже прийшли відповіді ту міграційну службу. Всі підтвердження є, що її на той момент, як були ті додаткові угоди, підписували. Взагалі підпис не її, ні один, ні другий. Для порівняння жінка показує підпис у паспорті дочки та копії додаткової угоди з підприємством. Один підпис такий на одному листочку, на другому такий. Тут взагалі друкованими буквами написано дерех. Керівник Золочівського відділення західної агровиробничої компанії, до якого входить Залозецька ділянка, Олександр Санайко каже, підписи не підробляли. Ні, то розумієте, що є, в нас були такі інциденти, що люди казали, підробляли, подавали на суд, на експертизу, потім мусили самі ще платити за експертизу, тому що виявилося, що нас, я не думаю, що хтось міг таке собі дозволити підписати чи чого доплату. Ну, а людям не докажеш. Будемо по-новому віддавали кожній людині, щоб вона розписувалася. Адвокат Віталій Війтів розповідає, аби перевірити угоду щодо вашої землі, потрібно звернутися до державного реєстратора, щоб він надав вам копії угод. Оскільки договір, який переукладений, ними не підписувався, наскільки я можу зрозуміти, якщо це правильно, то ця відповідь може дати лише судова почерковзнавча експертиза, то в цьому випадку суд усуне перешкоди в користуванні і скасує реєстрацію речового права, права оренди. За підроблення та використання підробленого документа, каже Віталій Війтів, передбачений штраф до 17 тисяч гривень, арешт до 6 місяців або обмеження волі до 2 років. Діана Качуровська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.